Підтримати опікунку Наталію Шкварун до Пулинського районного суду прийшли майже півсотні жителів громади. За словами Алли Петренко, вона розраховує на справедливе судове рішення. Він порахував, аліменти не сплачені, довідки знаходив якісь там липові, не липові, там Наталя позбирала всі документи. І через аліменти він сьогодні хоче травмувати дитину. Появляється батько. Його 7 років не було, він не дзвонив, він не питав. Він не питав, чи у вас є гроші, чи у вас є за що лікувати це дитя, чи вам є за що. Вони шукали, останню копійку віддавали цій дитині. За словами опікунки Наталії Шкварун, позивач і біологічний батько дитини ще у серпні 2012 року нотаріально оформив відмову від батьківських прав на дитину і припинив спілкування із нею. Тату останні 10 місяців не платив зовсім ось аліменти. Оця довідка є, чого мені це життя, частину життя коштувало, щоб добитися, що насправді він не платив 10 місяців аліменти. І він подав до суду, щоб поновити батьківські права. Сам він свого часу після аварії в тяжку хвилину дитину залишив і нотаріально завірив документи, що він відмовляється від хворої дитини. Батько не йде на угоду ніяк, нічого зі мною не спілкується, нічого не налагоджує, ніде нічого. Він впевнений в своїх зв'язках. Віталію Побережнику 10 років, і він із самого народження живе у будинку із бабусею. За його словами, жити з біологічним батьком не хоче, його він не знає і боїться. Я не хочу до нього повертатися, тому що я з ним ніколи не жив і не хочу з ним жити. Я з бабушкою прожив все життя, і мені краще з ним жити, ніж з татом. Перевірки умов життя дитини у бабусі та опікунки Наталії Шкварун завжди давали задовільний результат, говорить керівниця службою у справах дітей Пулинської громади Марія Остапчук. До бабусі ніколи жодних претензій не було. В бабусі створені опікуном чи бабусею всі умови. Дитина там всім була забезпечена, в хаті чисто, прибрано. Проблеми були з здоров'ям, вона завжди слідкувала за його здоров'ям, возила до обласних спеціалістів. Питань жодних ніколи не виникало. Якщо батько хоче повернути дитину, треба починати не з судового рішення, говорить селищний голова Пулинської громади Олександр Гаврилюк. Тому що якщо це батько, і він розуміє, що він батько цієї дитини, він може, припускаємо, на добре лад, десь поспілкуватися, допомогти чимось цій дитині, стати на ноги майбутнім, якщо він вважає, що він батько. Це просто не батько, коли він так робить. Ми зателефонували батьку Віктору Побережнику. Він говорить. Скажіть, будь ласка, ми сьогодні були на судовому процесі, ви не з'явилися. Чому ви зараз вирішили забрати свого сина? Без коментарів, абсолютно. Через обмежений доступ у зал суду про його рішення розповіла опікунка Наталія Шкварун. Так як Ярош, адвокат позивача, зайнятий в іншому судовому засіданні, а позивач відмовився сам бути присутній, незахищений в суді. І перенесено все на 21 жовтня. Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.